Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії AMIO, серія LimitTech на цоколь HB3. Артикул даного комплекту 02103. Постачаються в фірмовій упаковці лампи. Як заявляє виробник, ці лампи яскравіші на 130%, ніж стандартні галогенні лампи. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йдуть дві лампи. Лампи стандартною потужністю 55 Вт. Під'єднується на живлення 12 Вольт. Бачимо, колби ламп пофарбовані в блакитний колір. Під'єднання стандартне у ламп. Обов'язково потрібно пам'ятати, що при заміні ламп руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються в фарі більше 200 градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа, доволі яскраво, має жовтий колір світла. Обов'язково, коли замінюєте будь-які лампи, якщо в автомобілі особливо переходите з галогену на інший тип ламп, обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому у нас наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.